Мене звати Юрій. Я володію компанією «Профереклад». Отже, як народилася ця презентація? До мене підійшов Стас на черговій зустрічі і сказав, ти до нас приїдеш, підтримаєш нас. А зараз я його не бачу. На жаль, вони не прийшли. Отже, приїдеш? Приїду. Розповіш? Розповім. А про що? О Боже, а про що ж я буду розповідати? Отже, я сказав, про що мене тему, яка мене турбувала найбільше на той час, щодо управління прибутковістю. І я, коли почав готувати презентацію, то написав спочатку, а потім дивився, а цього я не скажу, цього не потрібно, це вже не цікаво. Нічого не залишилося, тому я буду розповідати, можливо, про те, чим би я не зовсім хотів ділитися. Але я хотів би зараз розуміти, хто мене слухати. Хто тут є керівники перекладацьких компаній, власники? Будь ласка, підніміть руку. Якщо на Новий рік людина п'є сама, то, можливо, це, власне, ФОП або в нього корпоратив. Таким чином. Я не знаю, навіщо це слухають всі інші, якщо так дуже-дуже відверто. Тому я написав, що для інших це буде, мабуть, найбільш нудна презентація зі всіх, які тут були, оскільки тут лише практичні якісь питання будуть розглядатися, і, можливо, вони дуже нецікаві для тих, хто цим взагалі не займається, не цікавиться. А я, навпаки, намагаюся це сказати. Якщо я цього не розповім, люди почнуть засинати, то мені буде сумно. А так я все сказав, в мене совість буде чистою. Отже, починаємо з наступного. Сашко, та який зріст компанія запланував собі на 2020 рік? Ну, щодо прибутковості. Наприклад, в 2020 році 15%. Федір, в тебе? 15-20. Кирило? 5. Гарно. Можливо, ще є власники перекладацьких компаній? Я не знаю, як вас виглядають справи. Валя говорить, добре, справи в нас ідуть. Так, я знаю, що в нас є стрім, і ті, хто є в залі. І, можливо, вони не завжди чують. Тому ще раз повторюю, які цифри були названі. Хтось назвав 5, 10, 15%, а Валя сказала, що в неї просто все дуже добре. Якщо вірити Common Sense, от настільки в середньому зростає ринок протягом року. І тут виникає питання, ми тут з вами, дертеньяни, плануємо 15%, а ті, хто трошки сміливіші, вони закидують шапку ще далі щодо відсотків зросту, а ринок так не зростає. І виникає тоді питання, наприклад, Сашко, а де, звідки ти будеш брати цих 15%? Так насправді, чому я саме з цього вирішив розпочати? Валя мені підказує. Чому саме з цього я вирішив розпочати, тому що зазвичай ми плануємо зрост набагато більше, ніж іде темп зростання ринку. Якщо це не так, то, напевно, в когось дуже сильно розвинута фантазія. Наступний слайд в мене є саме про 15%. В рамках COVID-19 ми чекаємо, десь там Дранч писав 0,20%. Вчора він сказав, ну, може, вже 15%. Тобто, незрозуміло, чого ми чекаємо, але, як бачимо, зростання не передбачається. І тут виникає питання. Як ми будемо втілювати те, що ми запланували, в реальність 5, 10, 15%, якщо в нас ринок так насправді не зростає, а в когось навіть і зменшується? Тому і саме з огляду на це народилася тема управління прибутковістю. Така в мене була назва. Ймовірно, ми більше не заробимо. Як щодо того, якщо це буде менше, я на менше не готовий. Я розумію, що навіть на ринку, який не сильно зростає, все рівно можна заробити. Тому моя презентація матиме практичний характер. Вона буде про те, як заробити більше
в прибутку те, що відходить в якості дивідендів до кишень власників. Це можливо, цілком можливо і реально. І тут виникає таке питання, чи прибуток він виходить, чи створюється. Я звик довгий час думати, що саме виходить. Ну, ми ж зробили, підбили P&L або щось інше, але в кінці ми зрозуміли, ось саме стільки я заробив. Ми розуміємо, що всі гроші, які нам поступили на рахунок, це не все, що ми заробили. А що з цієї суми ми саме заробили? Оце вже добре питання. Коли я писав цю презентацію, переді мною було таке завдання доволі складне. Тому що є компанії, системні перекладацькі компанії, де фінзвітність є ПСПО, які мене переплюнуть набагато більше, а є ті компанії, які, в принципі, по суті, не дуже рахують. Як зробити таку презентацію, яка була би цікавою як для одних, так і для інших? Подивимося, що з цього вийде. В певний момент в нас була біля офісу дуже приємна кав'ярня, це було 5 років тому, я пив там каву, читав якусь статтю, і там заголовок статті, ось в такій-то компанії, прийшов такий-то менеджер, якийсь там Вася Пупкін, і в два рази збільшив прибутковість компанії. Ну, звичайно, для бізнесу стаття, але вона якось мене дуже сильно вразила. Я сказав собі, стоп, секунду, цікаво. Тобто, прийшов менеджер, і одразу прибутковість пішла вгору. Супер, я щось так не думав. Це було давно, але тим не менш. І тут якось до мене прийшло зрозуміння, що прибуток – це відповідальність першої особи. Ми щось там порахували, щось там проробили, десь ми там задоволені, виплатили дивіденди і йдемо далі. Ну, десь там років 5 тому я почав розуміти, що це прибуток, це саме продукт моєї роботи. Якщо є прибуток, я молодець, якщо немає, то мене треба ганьбити. Бізнес розставляє різні цінності, але якщо звертатися до того, про що говорили попередні доповідачі, то, власне, ми повинні цим керувати. Ми не керуємо тим, що ми не можемо виміряти. Це принцип бізнес-школи. Якщо в нас немає ТМС, ми не розуміємо, скільки ми витрачаємо на проекти, ми цим не керуємо і, відповідно, ми цього не розуміємо. Але ТМС все не закінчується. На цьому все не закінчується, оскільки вона передбачає лише витрати на виконавця. Можливо, когось по-іншому, але в ТМС є лише те, що називається безпосередні витрати. А нам потрібно розуміти витрати в цілому, яку суму вони складають. Тобто, до тих пір, поки ми не рахуємо, ми не можемо цим керувати. Я знаю дуже багато перекладацьких компаній, які не рахують. Я зараз не говорю про те, що це має бути ПМСФО, це міжнародні стандарти фінансової звітності. Я зараз не говорю по ПМЛ і по МСФО, я говорю про якомусь кінцевому розрахунку того, що вже було зроблено. Щоб говорити далі, треба домовитися про терміни, які будуть в нашій презентації, які ми будемо використовувати. Наприклад, дохід – це те, що в нас потрапило, поступило на рахунок. Витрати – це те, що ми витратили для того, щоб реалізувати проекти, заплатити за офіс і так далі. Все, що ми витратили – це все затрати, і, відповідно, ми виходимо на прибуток. В англійській мові там дуже багато питань щодо перекладу цих термінів. Отже, їдемо далі. Якщо ми хочемо працювати з темою прибутковості, то треба зрозуміти, що власне зменшення видатків збільшує прибуток. Ну, це така теза. Я не буду на ній зосереджуватися, але є другий момент. Збільшення прибутку – це не факт, що збільшення доходів не означає, що збільшиться прибуток. Чому? Якщо в відсотках прибуток не збільшується, але в грошовому еквіваленті, можливо, так. Але коли вона зменшується? Так, якщо більше грошей поступило нам на рахунок, але в кишені потратило менше коштів. Так, насправді, найбільш розповсюджена помилка – це продати менше собівартості. Коли фірми
добре не знають собі вартість, ми знаємо переміну, ми знаємо, скільки ми витрачаємо на перекладачів, а далі, тому що на цьому собі вартість не завершується і не закінчується. В тому то і вся біда, в тому то і вся проблема. Ця презентація базується на моєму власному досвіді. В нас був досвід, в нас були клієнти в нашому портфелі, за яких я доплачував. Але коли я зрозумів процес ціноутворення, я зрозумів, що в мене це мінусові клієнти. Потім ми зрозуміємо, в чому це полягає. Якщо ви правильно не розрахували ціноутворення, у вас також може бути така сама історія, але ви про неї ще не знаєте. І тут Люк Бессон ніби також про це говорить. Якщо ви не знаєте собі вартість, то ви граєте в «здогадайся». Що таке собівартість? Це перемінна, це те, що ми витрачаємо на перекладачів, коректорів, редакторів, хто як рахує, хтось ще може враховувати там податки, але є ще постійні витрати. Постійні витрати – це те, що ми витрачаємо на зарплату штатних працівників, оренди, реклами, деякі податки там враховуються і так далі. Я собі зробив тут примітку, що тут повинні з'явитися перші особи, які будуть посягати, яким це не цікаво, можливо, вони не будуть вже далі слухати. Але що робити, переходимо далі до нашої презентації, що робити з цими перемінними? Треба визначати граничну норму в рамках проєкту. Якщо подивитися на свої проєкти, подивитися, що у вас є певна доля проєктів, де, в принципі, є певні межі витрат. Що складається на ціноутворення? Коли я почав цим займатися, я почав це робити дуже давно, я почав бачити, що в мене є проєкти, в яких собівартість, наприклад, на 10-20% вища, ніж повинна бути. Чому? Ну, тому що проєктний менеджер під рукою був більш дорогий перекладач, або він щось там десь зависив ціну, або в клієнта була ціна нижчою. І на цьому я свого часу виграв доволі багато відсотків прибутковості, коли я почав встановлювати норму. Отже, для проєктів в певній мовній парі ми можемо витратити, наприклад, стільки-то і стільки-то відсотків коштів. Я ходив і опитував на останньому такій зустрічі до оголошення ковіду в Москві людей, хто скільки витрачає. Норма більшості перекладацьких компаній десь коливається в межах 40-50%. І саме ця сума йде перекладачів. Якщо у вас більше, то це вже залишається в вас. Інакше ви не керуєте прибутковістю. І це висновок, який я зробив. Ви можете на власному досвіді в цьому переконатися, відкрити 40-50 проєктів і подивитися, як у вас варіюються проєкти. Напевно, ви знайдете проєкти, які вас виключують запитання. Далі питання, що робити з постійною? Власне, змінна, ми розуміємо перемінна, ми розуміємо, знаємо, скільки ми заплатили перекладачів. Якщо ми не робимо обліку, скільки ми платимо перекладачам, ми не будемо розуміти, де ми знаходимося. Треба враховувати на одиницю продукту в ціну утворення. На цьому дуже багато хто спотикається і далі не йде. Далі в мене буде приклад, щоб це пояснити. Це реально ключ до багатьох-багатьох питань. Ось вам приклад. Я вивів, опрацював для себе універсальну грошову одиницю, яка називається Тугрік. Оскільки ми скеровуємо свою діяльність на різні географії, це буде умовна одиниця, тобто тугріки. Давайте уявімо собі, що в нас є постійних є 100 тисяч в місяць. Ми перекладаємо 1250 сторінок. Якщо ми розділимо постійне на кількість сторінок, то виявиться, що 80 тугріків в нас стільки коштує одна сторінка. Ця теза може використовувати, якщо ви поставите свої цифри, і ви зрозумієте ситуацію, яка склалася саме в вашій компанії. Це можна рахувати по-різному, ми розрахували і інші, розглядали інші варіанти замовлення, проекти, клієнти, фігня. Все працює саме ось так, як я сказав. Я брав дуже такі круглі цифри, щоб було цілком зрозуміло для всіх. І в цьому місці частина мала би заснути з тих, хто слухає, але якщо ви продовжите слухати, то дуже вам вдячний за це.
І зараз ми підійшли до того, щоб поговорити про ціноутворення. Це тематика наступного круглого столу, тому я думаю, що він буде чудовим продовженням. Отже, якщо ми не рахуємо ціноутворення правильно, то ми самі себе заганяємо в глухий кут. Ціноутворення може мати лише два правильних підходи – від собівартості до ринку. Це нібито очевидне, але коли ти входиш в конкретний бізнес, це стосується не лише мого бізнесу, але бізнесів в цілому, багатьох людей 2 плюс 2 не складається. Що таке ціноутворення від собівартості? Це означає, що змінних в тебе стільки-то коштів витрачається на сторінку, постійних стільки-то коштів, ти додаєш стільки, скільки ти би хотів заробити, і в тебе виходить остаточна ціна, кінцева ціна. Іноді вона може бути більше, ніж ти хотів би бачити її насправді, або вище, ніж в твоїх конкурентів. Але зато це математично правильна історія. Може бути друга її варіант ціноутворення від ринку. Ти говориш собі, ось конкурент, я хочу бути трошки нижче, і ось моя ціна. Але тоді ти повинен свої витрати, свої зміни підтасувати під цю ціну, щоб там вміщалася теж твоя маржа. Якщо ти цього не робиш, то тоді виходить так, як в більшості перекладацьких компаній. Ціна від ринку, а собівартість як вийшло. Відтак, заробили, скільки заробили, але в результаті чомусь не задоволені. А далі будуть таблички і цифри, тому що я не покажу вам цього на прикладі, це буде фуфлу-презентація. Отже, якщо ви ще до цього не заснули, у вас є такий шанс зараз. Дуже заокруглені цифри, але для того, щоб ці приклади були такими прикладами на пальцях. У мене немає мети похвалитися знаннями чи розповісти про свої фейли. Я тут для того, щоб поділитися тим, що буде корисним для більшості ринку. Я, можливо, не хотів би цим ділитися, але вже закомітився. Отже, простий приклад. Ціна клієнта 200 одиниць, змінна 100, постійна 80, прибуток 20, тобто 10%. В різних бізнесах, я дивився в дранча слайдики на цю тему, від 10 до 30% – це виделка прибутковості перекладацької компанії. Чим менша компанія, тим більше прибутковість. І навпаки, цифра 10 в даному випадку – це як така найпростіша цифра, яку можна помацати. Якщо у вас інша прибутковість, то ви підставляєте свої цифри в цю формулу, ціна клієнта, собівартість, змінні, і бачите, розумієте, що там відбувається. Це дуже просто, але мало хто це робить. Чому? Тому що мало хто правильно розраховує постійні. А тепер загадка. Подивіться, ліворуч та сама табличка, яку я тільки що описав. І праворуч питання, наскільки треба збільшити ціну, щоб підвищити прибуток в два рази? Чи хтось з цієї аудиторії взагалі вміє усно рахувати? Подивіться, в нас тут прибуток 20. Правильно, ми хочемо 40, в два рази більше. Наскільки нам треба збільшити ціну, щоб ми отримали в прибутку 40? Має бути 220, а в відсотках це скільки? Хороше питання, але ще до цього дійдемо. Отже, ціну треба збільшити на 20 тугриків, щоб в результаті ми отримали 40, тому що наші витрати будуть ті самі, змінні будуть ті самі. Ти ж не будеш, ти можеш, звичайно, але в моєму прикладі ти не будеш платити більшої зарплатні, але ти будеш більше брати з клієнта. І тут що виходить? Що для того, щоб збільшити прибуток вдвічі, тобто на 100%, треба збільшити ціни на 10%. Конкретно в цьому прикладі, якщо у вас
прибуток більше, математика буде трошки іншою, але ситуація абсолютно непропорційна. Тобто збільшення ціни на 10% дає збільшення прибутковості на 100%. В моєму прикладі ви можете підставити свої цифри. І скільки років треба, тепер питання, скільки років треба для того, щоб збільшити X2 у відсотках? Тобто, зараз чи зараз занадто складно, я це пояснюю. Ви мене зупиняйте, якщо мене буде заносити. Я просто варився в цьому декілька років. Питання, чому озвучуєте вопроси залу, якщо чоловік просто сказав, не слышим трансляцію. Питання було, яким чином в мене вийшло, що якщо ми виростаємо 15% на рік, треба 5 років для того, щоб вирости вдвічі. Якщо множиш 1,15, множиш на 1,15, множиш на 1,15, тобто це буде 5-6 років. Тобто це не означає, що 6,5 років, це менше. Давайте це питання наразі опустимо. Excel це рахує дуже швидко, а в нас мозок поламається. Але справа не в тому, як я рахував, а справа в тому, що одне управлінське рішення, збільшення ціни на 10%, дає результат оперативної діяльності за 3-7 років. Ось ця формула. Плюс 10% ціні дорівнює плюс 100% прибутковості. Як це, якщо прибуток 10%, а якщо плюс 20% у вас прибутковість, то плюс 10% до ціни вам дасть 50% збільшення прибутку. Це те, що багато хто не розуміє. Це те, що змушує роками неправильно здійснювати операційну діяльність. А тут у чому найбільше западло? У вас збільшується ціна залучення, ви витрачаєте на маркетинг, і ваші 5 років перетворюються на 7 років, і виходить такий безкінечний, як би це підібрати слово, безкінечна незрозуміла робота. Але ваш сейлс, якщо це почує, прийде до вас і скаже: «Камон, але мої клієнти вимагають знижки. Я не продам». Що треба відповідати? Перепрошую, таблички. Ця презентація не буде працювати без цифр, тому що інакше я буду просто випускати думки в повітря і без ніякої конкретики. Щоб в нас в компанії дати клієнту знижку, треба пройти 3 кола пекла. Це майже неможливо. Ну, звичайно, це можливо, але мої колеги повинні дуже постаратися, щоб затвердити в мене знижку. Чому? Поясню на прикладі. Наприклад, ми робимо 250 умовних тугриків на місяць, 250 тисяч. Прибутковість в нас 10%. Це означає, що на цьому обсязі ми заробляємо 25 тисяч. Чи ця математика зрозуміла вам? Давайте я зупинюся, тому що я би не хотів нікого з вас втратити, якщо ви вже на цьому етапі не зрозумієте цифри. Сашко, ти зрозумів? Класно. Що буде, якщо дати 5% знижки? Скорочення прибутку в 2 рази. Гуманітарій відразу видно. Буде 50% прибутку. Якщо в нас прибуток 10%, даючи 5% знижки, ми втрачаємо прибуток в 2 рази, половину прибутку. Саша питає, а якщо при цьому в 10 разів збільшуються обсяги? Я кажу, обсяги не збільшаться. А якщо це написано у договорі? Я не хочу зараз умнічати, щоб нікого не плутати. Збільшення обсягів
в 10 разів збільшить тобі постійні, ти не зможеш з тим самим штатом обробити в 10 разів більше обсягів. А якщо це аутсорс на іншу мову, і PM-мові все одно витрачати мільйон слів чи 2 мільйони слів, він все одно витрачає на це 50 годин своєї робочі. Але відмовляючи клієнтові у знижці, ти можеш втратити весь проект. Постійні витрати в тебе залишаться. Незалежно від обсягів замовленої роботи, час роботи твого персоналу і витрати на нього залишаються ті самі. Це дуже хороше питання. В мене далі є опосередкована відповідь, але я потім ще повернуся, Федоре, до твоєї конкретики. Отже, що вам скаже ваш сейлс, і це те, що сказав Федор. Ну, я ж можу продати більше. Беремо той самий приклад. Ліворуч табличка, коли 25 тисяч прибутку, і ми не даємо знижки, і праворуч 12,5 тисяч зі знижкою. Наскільки більше нам треба продати, щоб заробити ті самі гроші? Бачу, що ви вже зависаєте, це добре. Якщо ми опускаємо нашу ціну на 5%, маючи прибуток 10, то для того, щоб заробити те саме в грошах, нам треба продати в 2 рази більше. Я ніде не бачив, щоб знижка 5% давала в 2 рази більше продаж. Якщо в вашому бізнесі це так, зазвичай це не так. Я можу говорити про ринок прямих клієнтів, це взагалі не так, це тупо не так. В нас же ж буде круглий стіл і там поговоримо. Отже, треба вдвічі більше. Зазвичай в цій історії ніколи немає такої прямої пропорції, особливо якщо ви працюєте з прямими клієнтами. Навіть більше вам, щоб отримати такий самий прибуток, найчастіше треба буде залучити свої витрати. Я в своїй компанії не можу завтра обробити вдвічі більший обсяг, тому що мені треба збільшити штат, мені треба знайти фрілансерів, мені треба більше вендор-менеджерів, ще щось треба зробити. Тобто це буде коштувати мені в 2 рази більше. І це другий висновок моєї презентації. Хочете заробити за рахунок знижки в 2 рази більше? У цій математиці 5% знижки вимагає 2 рази більше збільшення об'єму продаж. Ринок росте на 6,5%, є ковід, хтось планує прибутковість на більше на 5-15%, і взагалі невідомо, що буде. Знижки, звідки взялися знижки? Знижки пішли з рітейлу, коли є непродані товари, які лежать на складі, і дають тобі мінус. Якщо цей товар не продається, ти не потрапив у тренд, ти хочеш продати цей товар за собівартістю, щоб хоча б вийти на нуль. В кого на складі лежать переклади? У мене немає. У нас було таке, що ми публічний документ зробили для одного замовника, а потім продали ще іншому. Але це фантастика, таке рідко буває. І проміжний підсумок моєї презентації. Управляти прибутковістю означає переконатися, що мета відповідає ціноутворенню, і проконтролювати, щоб дорогі виконавці не з'їли те, що вдалося заробити. Це взагалі не академічне визначення. Якщо тут, не дай Боже, є фінансисти, вони мене можуть закидати помідорами. Але на практиці це виглядає саме так. Якщо в ціноутворенні не задана ваш заданий прибуток, то звідки йому взятися? Ні звідки. Але зазвичай мало хто це робить. Як правило, ціну беруть десь зі стелі. От така вона буде наша ціна, собівартість 7-8. І такий самий отримується прибуток. І ця... А далі думка, яка розриває мозок маркетологів.
І ця думка полягає у тому, що основне завдання маркетингу і продаж – це збільшення доходу без зниження маржі. В оригіналі це ствердження звучить набагато складніше. Навіть не буду приводити його, щоб самому не заплутатися. Маркетинг і продажі завжди хочуть продавати за рахунок знижок. Давайте дамо знижки, давайте збільшимо маркетинговий бюджет. Є одне таке дуже класне твердження, що коли в нас є гроші, в нас вмикається калькулятор. Коли в нас немає грошей, в нас вмикається мозок. Ані маркетологи, ані продавці не хочуть цього робити, тому що якщо у вас є можливість збільшити імовірність продажів за рахунок знижки, то дуже хочеться дати цю знижку. Я би ще хотів поділитися низкою лайфхаків своїми ідеями, які в нас виявилися дуже успішними. Лайфхак номер один. Вартість соусу не визначає купівлю чи не купівлю картоплі фрі. Тобто у вас є якісь додаткові послуги, це як гірчиця чи кетчуп до картоплі фрі. Якщо ви фанати, то ви не будете їсти картоплю без кетчупа. Ви його купляєте автоматично і на ціну, як правило, не дивитеся. Так само в перекладацькій діяльності є такий кетчуп. Це верстка, засвідчення чи доставка. Це ті послуги, які ви додаєте. Вони не повинні бути безкоштовними. В багатьох компаніях вони безкоштовні. Повірте мені, якщо ви почнете брати за них гроші, клієнти від вас не підуть. Другий варіант. За ці послуги можна нараховувати набагато більше. Звичайно, субпідряд так не вийде. Два, в три, в півтора, як хочеш. У нас був такий досвід. Ми за додаткові послуги дуже сильно підняли ціни по відношенню до ринку. Нічого з нашою конверсією і клієнтами не сталося. Тому я говорю, що за додаткові послуги можна чарджити більше. Наступний момент. Терміновість – це тема. В субпідряді її не практикують, але в історії з прямими клієнтами – це вогонь. І далі розповім вам, пробачайте, знову у цифрах. Звичайний такий круглий приклад. Наприклад, мама, вартість для клієнта – це 10 тисяч, витрати, власне, зміни постійні – це 9 тисяч, і прибуток в нас – 1000. Візьмемо те саме замовлення з націнкою для прямих клієнтів, це іноді практикується, я знаю, 250 клієнтів, але тим не менше. Наприклад, якщо ми те саме замовлення зробимо зі 100% націнкою, наша вартість не зростає. Зростає вогонь всередині нас в процесі виконання, але собівартість зростає незначно, або взагалі не зростає. Якщо ми використали націнку, у нас вартість виявилася 20 тисяч для клієнта, а собівартість, знову ж таки, залишилася це 9 тисяч, але прибуток 11 тисяч в порівнянні з попередньою тисячою. Або, інакше кажучи, 11 нетермінових замовлень треба зробити так само, щоб заробити стільки ж. У мене без коментарів, тому що це бомба-ракета для роботи з клієнтами, і це дуже активно практикується на ринку, тому що якщо вам горить, то ви готові платити. Лайфхак номер 3 – мінімальне замовлення. В кого є мінімальне замовлення, наприклад, в перекладацькій замовленні? Скільки це, Сашко? Ну, скажи вже. Півгодини. В грошах це скільки? Півгодини – це в тугріхах. З тобою не цікаво. Хтось назвіть, будь ласка, цифру. 200 гривень, наприклад. В субпідрядах, я знаю, 5 євро, наприклад, практикується більше чи немає. Кажіть. Аня говорить, в нас є мінімальне замовлення. Скільки це? Одна година. Я все зрозумів.
Ми теж свого часу чаржили, наприклад, мінімальне замовлення, наприклад, одна сторінка. Потім ми зрозуміли, що це вже до біса не потрібне, і почали брати 32 євро в якості мінімального замовлення, тобто 1000 гривень. І все добре. Знову ж таки, в субпідряді це навряд чи спрацює. Вибачте, я на ринку працюю з прямими клієнтами. Півтора роки тому ми визначили мінімальне замовлення 980 гривень. Якщо ви хочете в нас перекладати півсторінки, платіть 980 гривень. Не подобається? Йдіть до конкурентів. Нам такі клієнти не потрібні. Всі такі клієнти, вони надзвичайно збиткові. І все. Це рішення дуже таке, його дуже складно прийняти. Але коли я почав багато рахувати, я говорю тут про цифри, я зрозумів, що це капітальне фуфло. Інакше це клієнти, які просто з'їдають твої ресурси і не даючи тобі нічого взамін. І останній лайфхак для субпідряду, він навряд чи спрацює, але, звичайно, ще підвищити ціну – це складно, тому що клієнти можуть втекти. А що ж я буду далі робити? Якщо ви хочете це зробити гарно, перейдіть зі сторінок на слова, так ви вб'єте двох зайців. При конвертації ви зможете без шуму підняти ціни і перейдете на нормальні європейські одиниці розрахунку. Це я саме вам говорю. А це пастка, на якій ми свого часу втрачали дуже багато грошей, різні ціни для різних клієнтів. В когось є різні клієнти, яким ви пропонуєте різні ціни? Тетяна каже, ми можемо працювати не за 3 копійки, але в нас є клієнти, для яких ми працюємо дешевше. Це клієнти з'їдають ваш прибуток, який ви заробляєте за рахунок інших клієнтів. Ну, наприклад, якщо ваша прибутковість 10%, а ви продали їм, наприклад, з мінус 15, то 5% ви фактично доплачуєте з власної кишені. Бачите, як воно буває? В чому історія? Звичайно, якщо я підніму їм ціну, вони втечуть від мене і підуть до інших. Не факт. Скоріше за все, що ні. Якщо ви зробите це гарно, якщо я показував на попередньому слайді, точно не підуть ваші клієнти. Якщо ви зробите так впряму, напряму, піде 15%, але в грошах ви виграєте 100%. Нам знадобилося півтора року для того, щоб забрати системи, перепідписати, перезаключити, попрощатися з клієнтами, в яких були ціни нижчі від нашої норми. Якщо ви в вашій меті щодо прибутковості вкладаєте вашу ціну, то клієнти, які не готові платити вашу ціну, вони просто не готові платити за вашу роботу. І знову ж таки, Федір морщить ніс і знову ж таки згадує про клієнтів, які підуть. Я стільки торгувався сам з собою, щоб прийти саме до цього рішення. У мене всі ці штуки проходили дуже болісно, але вони дали свій результат. Я тут не говорю ні про що, що не спрацювало на нашому власному досвіді. І, звичайно, я ж не хочу, щоб мої клієнти бачили саме цю презентацію. Пастка номер 2, яка називається CIC, Customer Acquisition Cost. Ціна приваблення клієнта. Для того, щоб привабити одного клієнта в компанію, вам треба витратити кошти. Ви знаєте, скільки це? Ні, я чув відповідь. Ти ж діджиталі. Ви знаєте, навіть я не знаю. Коли я порахував, то я був дуже приємно здивований. Ось вам приклад. Наприклад, ціна кліка, наприклад, 30 тугріків. Я зараз говорю про просту рекламу, яка рахується дуже просто. Те саме можна рахувати по відношенню до не зовсім прямих речей якихось, але я показую це на дуже простому прикладі, щоб ви все зрозуміли. Ціна кліка одного клієнта – 30 тугріків. Якщо ми витратимо 33 тисячі тугріків, ми отримуємо 100 кліків. Конверсія відвідувача в реквест в запитанні в контакті з клієнтом складає 5%. Якщо вона становитиме 5%, то ви дуже великі молодці. Той, хто перебуває в діджиталі, той знає, що 5% – це просто космос.
середня в лікарні, як то кажуть, це 3% в цілому по всьому інтернету. Ви можете брати будь-які послуги в бізнесі перекладів, це 2-3%. Ну, беремо, що ви Monster і Digital, і вас 5%. Конверсія з запитань буде десь... запитання замовлення – це 20%, тому що не всі плачуть ті, хто хочуть здійснити замовлення. В деяких нішах може бути по-іншому, зокрема, якщо ви просуваєте свій унікальний продукт, наприклад, як Валентина в вашому випадку, або якщо у вас, наприклад, якісь рекомендації, референційні листи і так далі. Але в середньому конверсія становить десь на рівні 20%. Якщо у вас конверсія на рівні 20%, то у вас 100 кліків допомагають привести одного клієнта, а це коштує 3 тисячі тугріків. Тобто можна сказати, що один клієнт нам коштує власне 3 тисячі гривень або тугріків. Який у вас середній чек? Я не думаю, що у вас середній чек 30 тисяч або 15 тисяч, для того, щоб це було окупним. Це я до чого веду? Я забув тут клікнути, щоб вам показати. Отже, реклама дуже часто з'їдає більше, ніж результати, яких вона дозволяє досягти. Якщо ви не вмієте це прораховувати, існує дуже великий ризик, що ви витрачаєте гроші на вітер. Це треба вміти рахувати, з цим треба добре працювати і ефективно працювати. Якщо ви з цим не працюєте, то ваші клієнти, власне, яких ви знайшли, інвестиції в цих клієнтів будуть повертатися вам, окупатися протягом наступних 3 років. Якщо ви не керуєте своєю прибутковістю, то не очікуйте досягнення власних цілей. Коли ви мені називали цілі свої 10-15%, це так ви вимірюєте свої доходи, Федір? Так. Для початку так. А прибутковість у вас є цілі стосовно того, як ви хочете, щоб зростала ваша прибутковість? Я зараз не готовий поділитися. Ну, звичайно, що є певні цілі щодо прибутковості. Якщо ці ціни, ні, не ціни, а цілі, не відображені в вашій ціновій політиці, в тому, як ви стосуєте, як ви відноситеся до постійних витрат, то до вас прибуток за результатами буде дуже великою несподіванкою. Добре, що це буде приємна несподіванка. Тому, якщо ви не знаєте собі вартості, а під нею ми розуміємо наші постійні і змінні витрати, тому що на цьому всі дуже часто спотикаються, то ваша ціна не гарантує гарантує ваш бажаний прибуток. Якщо ви будете кидати всі зусилля на те, щоб збільшити прибуток, але це збільшення прибутку в відповідності з вашою ціновою політикою не дозволить вам збільшити дохідність. Я думаю, що з цього року в зв'язку з пандемією не слід розраховувати на велику прибутковість, але над зростанням прибутку варто попрацювати і прийняти відповідні рішення. Ці рішення будуть дуже болісними. Ви будете дуже довго сумніватися перед тим, як будете приймати те чи інше рішення, тому що вони приймаються дуже-дуже складно, але вони працюють. Підвищення ціни на 10% дорівнює росту продаж в 1,5-2 рази. Кому цікаво, ми потім зможемо в рамках круглого столу попрацювати на конкретних цифрах. Скидки, знижки – це зло, а додаткові послуги і терміновість – це добро. І, відповідно, вартість заохочення клієнтів – це біда для різного виду бізнесу, тому що дуже багато маркетингових інструментів налаштовані на те, щоб витискати з вас якомога більше коштів. І в кожному наступному році ваш клієнт буде коштувати вам дорожче, ніж попереднього року. Що, народилося питання? Будь ласка. Я так насправді хотів би вам сказати, висловити вам респект. Я прийшов сюди з іншої області, це абсолютна правда, оскільки ми зіткнулися саме з цим, коли почали рахувати повну собівартість. І що мені найбільше сподобалося, це мета Юрія. В мене є та сама мета, наприклад, я хочу своїх колег і конкурентів, я зрозумів, коли слухав Юрія, навчити їх правильно рахувати собівартість, тому що вони автоматично завдяки цьому зможуть підвищити свою ціну і їм стане краще працювати. Юрій, ви задумалися над тим, що зараз ви зможете правильно навчити працювати своїх колег? Вони трошечки підуть вверх
і піднімуться на ринку або зменшать свої витрати. І теж їм стане легше дихати. Чому я саме тут? В мене не вийшло ніде про це сказати. Чому я вирішив цим поділитися з вами? Я хочу, щоб мої конкуренти почали заробляти більше. Чому? Я хочу, щоб ринок був чесним. В нас зараз, я зараз говорю про внутрішній український ринок, саме той ринок, де ми працюємо. В нас дуже багато проявів нечесності, недобросовісності, неетичного бізнесу. Діють різні одиниці розрахунку. Якщо ви вийдете на ринок, ви побачите різні одиниці. Наприклад, сторінка 2000 символів, 1800, 1860 з пробілами, без пробілів. Тобто, це, я не говорю, що це не чесно, але це робить ринок непрозорим. Це ускладнює порівняння. І замовники чхати хотіли на це все. Це перший яскравий приклад непрозорості, скоріше, а не нечесності. І другий приклад такої неприхованої нечесності – обіцяти клієнтам редактури. Я знаю, що на українському ринку саме так відбувається, а при цьому не знати, чим редактури відрізняються від коректури, що таке профрітинг, редікінг, що таке рев'ю, рев'їжн, і взагалі не мати ресурсів на виконання цих завдань. Я вибачаюся, в нас залишається лише 5 хвилин для доповіді. Це я декорація, яку треба змінити, чи щось інше? Тому, як виявилося, на цьому я хотів закінчити. В мене питання щодо вашого прикладу, щодо терміновості. Ви сказали, що собівартість, власне, враховується. Це означає, що ви своїм перекладачам не доплачуєте за терміновість, чи ви берете дуже багато перекладачів на виконання цього замовлення? Це рішення кожного бізнесу окремо. Ви можете доплачувати перекладачам або ні. Щодо конкретного виробничого процесу, він може залежати вас від того, як ви його налаштуєте. І ще одне коротке питання. Будь ласка, шановні пані і панове, в нас лише 5 хвилин залишилося. Ми не платимо більше. Я знаю, що ви відмовилися від усних перекладів. Що вас спонукало до прийняття такого рішення? Ми не вміємо їх добре робити. Ми відмовилися від того всього, що ми не можемо добре виконувати. Ми працюємо лише в 6 мовах, хоча норми перекладацького бізнесу в Україні є 50 мов. В нас є лише 6. Доброго дня. Привіт. Чи ви говорили про чесний ринок для замовників? Скоріше, для компанії, для ваших конкурентів, для вас. А коли ринок буде чесним для перекладачів, коли за письмовий переклад будуть платити не цент за слово, а щось ближче до європейських ставок, щоб не зрізати тих самих європейських перекладачів? Чесно кажучи, я чекав на це питання. Якщо ми говоримо про внутрішній ринок, це стане тоді, коли замовники будуть платити більше. Я тут вам показав яскравий приклад того, що прибутковість перекладацької компанії, вона дуже невелика. Ми намагаємося підвищувати ціну з року в рік. Ми накручуємо ціну вверх з року в рік, і завдяки цьому виграємо, і завдяки цьому ми підвищуємо ставки перекладачам. Коли це вийде до перекладацьких ставок в рівні Європи, я думаю, що це ще, на це ще треба почекати. Я говорю про те, як людина, яка розуміє настрої клієнтів. Я прошу, що не можна без мікрофону, але давайте без виступлень, якщо можна. Давайте без виступів. Ідея зрозуміла. В кожній економіці ціни свої. І в Україні будуть платити стільки, скільки в Європі, коли рівень життя в Україні буде, як в Європі. На мою думку, це риторичне питання. Ніхто буде вам платити за європейськими цінами при теперішньому рівні життя. Давайте не будемо будувати такі рожеві захмарні плани. В мене був дуже смутний досвід. Ми, відчуваючи тиск своїх виконавців, 3 роки тому суттєво підвищили ставки для виконавців. Підвищили тому, що дуже хотіли це зробити.
підвищили, не зважаючи на те, що в мене за спиною написано. В результаті десь півроку працювали в нуль або в мінус. Це я до чого? До того, що це історія дуже жорстких, прагматичних, математичних рішень. У вас є формула, вона вам показує, скільки ви можете заплатити, і ви платите стільки, скільки можете. Не тому, що ви хороші чи погані, не тому, що ви любите чи не любите виконавців. Ми любимо виконавців, але в нас є рамки, в межах яких ми працюємо, і я можу вийти поза ці рамки тільки тоді, коли клієнт погоджується платити більше. І ми щороку піднімаємо ціни. До європейських цін ми ще будемо йти довго. Тому я говорю, що ми не готові до європейських цін, але маленькі кроки можна це робити. Є така смішна штука, якої не було в презентації. Якщо ви хочете збільшити свою прибутковість на 10%, підвищіть ціни на 1%. Якщо ви боїтеся це робити, підвищуйте ціну на 1% раз на квартал. Моя презентація тут для того, щоб ціни на ринку збільшувалися, тому що це призведе до реалізації загальних цілей. Я хочу закінчити на одній репліці, тому що через 5 хвилин в нас буде круглий стіл. Ми в Телеграмі нещодавно створили чат власників перекладацьких компаній, щоб обговорювати якісь питання на вищому рівні. Напишіть мені у Фейсбук, якщо ви хочете долучитися до цього чату. В цьому чаті на даний момент біля 50 учасників. Шановні пані і панове, я би хотів потихеньку перейти до круглого столу, який в нас відбудеться без перерви, і Юрій буде учасником цього круглого столу. Така коротенька реплика від мене, як від власника прикладацької компанії. На жаль, життя складніше. Юра розповів нам про якусь таку цікаву лакуну. В його дійсності це, напевно, працює. В моїй дійсності всі складності, всі проблеми лежать зовсім на іншій площині, про яку я сподіваюся, в нас буде можливість розповісти під час круглого столу, тому що ми будемо задавати питання. І чому я зараз вже про це говорю, анонсую? Тому що я хочу відразу організувати нашу дискусію. В нас є декілька учасників, я дуже хочу, щоб виступили всі. Отже, питань в нас багато, вони жорсткі, вони будуть потребувати конкретних даних. Я буду задавати питання і давати на відповідь лише одну хвилину. Тому всі учасники, а вони всі знаходяться тут, в нас є Олександр, Юрій і аудиторія, приготуйтеся до того, що в нас буде дуже жорсткий часовий регламент. Ви не зможете розповідати довго, треба буде сконцентруватися на найголовнішому. І тому я наразі хочу сказати, що реальність набагато складніша, тому що основна проблема полягає у тому, що величезна частка компаній не може порахувати свою собівартість. А не може вона це зробити тому, що реальний workflow життя набагато складніший, ніж фіксована кількість слів на місяць. Тому що у вас є різні види роботи, конвертація файлів, розробка софту, комунікація з клієнтами, які можуть вас діставати зранку до ночі, апдейти, інвестиції в новий софт, ліцензії, і їх треба правильно розкладати на бюджет. І спробуйте мені на це відповісти. Я вам відразу скажу, що на це питання не можуть відповісти власники багатомільярдних компаній. Які витрати можна покласти на клієнтів, а які витрати покладаються на компанію. І, власне, у цьому суть цієї філософії. Тому, звичайно, варто послухати про відсотки і про збільшення прибутковості, але зрозумійте, що основна складність вашого бізнесу зовсім не в цьому, а в тому, скільки часу ви витрачаєте на допоміжні процедури, за які клієнти не готові вам платити, тому що вони вважають, що це частина ваших розцінок. І оце основне питання філософії, як пояснити клієнтам і за що брати гроші, а за що ні. А зараз я прошу учасників круглого столу зайняти свої місця.